Українського журналіста Романа Сущенка московський суд залишив під вартою до 30 червня. Апеляцію адвокатів суддя відхилила. Саме ж засідання пройшло в закритому режимі. Я нагадаю, російська ФСБ звинувачує Сущенка в шпигунстві. Йому загрожує до 20 років в'язниці. Україна вже не раз заявляла, що кримінальна справа проти нашого колеги незаконна. Мы не полагаемся на суд в этом смысле, на его объективность и независимость, что он разберется в этом деле. Напомню, дело содержит гостайну, суд будет проходить в закрытом режиме, и, так сказать, ни общественность, ни публичное внимание к этому суду приковано не будет, именно в силу этих причин.